ту церкву Божу, тому що Він нам дозволив цей ранок бути в Його домі молитви. І це дуже приємно, тому що тільки по Його милості, тільки по Його благодаті ми встали, прийшли і приїхали, щоб слухати Його Слово, щоб проповідувати ім'я Його велике, щоб співати Йому хвалу, тому що Він зробив для нас набагато більше. І тому Йому слава хай буде. Я хочу поділитися кількома місцями Слова Божого. Перше це буде Матвія, 25 розділ, 23 по 30 вірш. Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радищів пана свого». Підійшов же й той, що одного таланта взяв і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, і пішов, і таланта свого сховав землю. Ото маєш своє». І відповів його пан, і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі треба було віддати гроші мої грошомінам, і вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланти, і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, там буде плач і скрегіт зубів». Друге місце, це буде Коринтянам, 1 Коринтянам, 3 розділ, 6 по 14 вірш. «Я посадив, Аполос поливав, Бог вже зростив. Тому ані той, хто садить, ані той, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає – одне. І кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми – співробітники Божі, а ви – Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий основу поклав, інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона – Ісус Христос. І коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного каміння, дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, то той нагороду одержить». Ще одне місце, те саме, 1 Коринтян, 12 розділ, 14 по 22 вірш. «Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? А коли скаже вухо, я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? І коли б було, усе було б слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі, кожного з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: «Ти мені не потрібна», або голова знов ногам: «Ви мені не потрібні». Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більші, більше потрібніші. Слава Ісусу Христу за Його Слово. Хотів би трошки поговорити на тему «Будуй Божу церкву, брате і сестро, в якій тебе поселив Господь». І я прочитав ці місця Слова Божого, які нас закликають, що і говорять нам, що таланти всім дані. Немає людини неталановитої, немає тої, яке скаже: «Я нічого взагалі не вмію робити». Тому що тільки в тому випадку ми можемо сказати, коли нам нічого не хочеться робити. Але Слово Боже каже, що Господь всім дав таланти. Комусь дав один, комусь два, комусь три, комусь п'ять, комусь десять. Комусь кожному по своїй силі, хто як спроможний будувати Його церкву. Що таке церква? Церква – це наречена Ісуса Христа, це тіло Ісуса Христа, це зібрання Божих дітей, це ми з вами, де сьогодні зібрані в Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Це не будівля, в якій ми зібрані, але ми з вами. Це церква Ісуса Христа. І одного разу Ісус сказав слова: «Я создам церкву мою, і врата ада не одолеють її». І тому, браття і сестри, нам важливо, щоб ми в Божій церкві були корисними для Його будівництва, для того, щоб церква Божа устроялася, щоб, коли ми прийдемо у вічність, сказав би Господь: «Добрий і вірний раб, ти в малому був вірний, війди в радість пана свого».
Алілуя, щоб не почути слова, які сказав, ти невірний, чому ти закопав навіть той талант, хоч один, який я тобі дав? Бо сьогодні ми можемо так якби в своєму серці думати, та в мене тільки всього-навсього один талант, так толком я нічого робити не вмію, крім того, щоб там десь, можливо, на кухні посуду помити, чи ашером побути на парковці, чи просто порозставляти стільці в Домі Божому. Брате, запам'ятай, все, що робиш, роби в ім'я Ісуса Христа, тому що цим ділом, що ти робиш, устрояється Божа Церква. Церква – це найцінніше, що ми можемо мати у своєму житті. Це те місце, куди всі приходимо і прибігаємо своїми нуждами, потребами. І діти Божі, і Церква Ісуса Христа молиться за нас. Це та, яка викуплена була кров'ю Ісуса Христа, який сказав, Ісус, як я вже з нього говорив, врата ада не одолеють його, ту, яку збудує Ісус Христос. І Він всім нам дав таланти для збудування Його тіла. Слово Боже каже, що Він дав дари для церкви, щоб церква строїлася. І написано, одних поставив служителями, одних тими, одних апостолами, і для збудування тіла Його, для того, щоб церква Божа будувалася, щоб діло Його рухалося. І тому, брати і сестри, сьогодні дуже важливо, щоб ми були у ділі Божому, як будівничі Божого дому, як ті, які стараються на будівництво. Коли ми такий менталітет або такий майндсет маємо, щоб будувати Божу церкву, то ми стаємо на сторону Ісуса Христа. І коли ми прийдемо в вічність, нам буде нагорода від Ісуса Христа. І отримуємо вінці в славі Його, тому що ми будували Його церкву. Но якщо в нас сьогодні поняття інші, заради, щоб показати себе або щось зробити, і руйнуємо Божу церкву, або робимо, щоб безлад був у церкві, то Господь обов'язково покарає таких людей. І таких людей непокараних не лишається. І в церкві ніхто не є зайвим. В церкві не може бути, щоб хтось був лишнім або зайвим, тому що немає людей неталановитих, яким Господь не дав би таланти для труда на своїй ниві. І тому, яке б служіння ти не ніс, роби його від душі. Роби його як від щирого серця, як для Господа. Просто від щирого серця, повністю віддай все, що робите, каже Слово Боже, робіть як для Господа, тому що нас всім наблюдає Господь, щоб церква Його будувалася. І ще інше місце говорить, писання таке трохи твердувате місце, каже, проклятий всякий, хто ділає Боже діло небрежно. Тому діло Боже робити як-небудь не можна. Не можна сказати, а воно як-небудь буде, а я зроблю як-небудь, там якось заспіваємо, а якось воно пройде. Ні, Богу так не треба. Але коли ми робимо від щирого серця, коли ми вкладаємо свою душу у спів, у проповідь, які ми готуємо, коли навіть ми там стільці, скажімо, поставимо, і ми зробимо якнайкраще, ми десь якусь поїздку організовуємо, і ми зробимо якнайкраще. Це зроблено в ім'я Ісуса Христа, щоб церква Його будувалася. Браття і сестри, коли дав Господь таланти нам, для того, щоб таланти розмножувалися. Він не дав нам таланти, щоб просто їх закопати, і щоб просто собі тримати, сказати, я такий талановитий, і не пустити їх в діло. Я для себе розумію тако. Якщо тобі дав Бог таланти, до прикладу, співати чи проповідувати, і ти навчись ще когось іншого, проповідувати так само, чи навчись когось так само співати, а ця людина, як ти мав тільки один талант, ти тільки мав один талант проповідувати, або тільки мав один талант вчення, або міг навчити когось, або був диригентом і міг ще когось навчити диригувати. А ця людина мала 5 талантів, і той талант, який ти розмножив в один, він потім принесе ще 5, і ця людина ще використає 5 інших, які вона має для слави Ісуса Христа. Але якщо та людина скаже, я тільки маю один талант, і нічого такого великого корисного немає, я його закопаю, і тому толку ніякого не буде. І Бог запитає потім, чому ти не використав той один талант, який я дав, щоб воно було для слави Божого ім'я. Будь тим в церкві, чим тебе Господь покликав. Не треба нам сьогодні, браті і сестри, суватися не в своє діло. Коли Господь нас поставив на одне служіння, нам не треба перескакувати з іншого в інше. Якщо Господь поставив когось пресвітером, він хай лишається пресвітером. Когось поставив діаконом, хай лишається діаконом. Якщо Господь поставив диригентом, хай лишається диригентом. Когось поставив
ашерське служіння нести. Я вважаю, що це також велике служіння, тому що це, щоб був порядок в церкві, так само браті ашери, я дивлюся, вони мають якби нести такі, як то два служіння. Вони ще буває молодь, яка ходить поза церквою, їм треба з ними бесідувати, з ними говорити, щоб вони не ходили по парковці, а щоб вони були в Божій церкві, щоб Божа церква будувалася. І браті і сестри, все, що ми робимо на збудову Божої церкви. І маленького служіння в Божому ділі немає. І тому Господь не скаже, коли ми прийдемо до вічності, скаже: «О, ти був єпископ, війди в радість Пана мого, ти був пастор, ти був диригент». Ні, він скаже: «Добрий і вірний раб, в малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, війди в радість Пана свого». Головне, щоб нам не бути лінтяями в Божій церкві, щоб нам не лінуватися, нічого ж такого, ну, щоб старатися себе віддати на труд Божий, але щоб бути корисним для Його слави. За що Бог запитає, чи ми трудилися, чи ми щось робилося. І часто ми можемо таке почути, коли скажуть комусь: «Зроби те, зроби, там, наприклад, постав ті стільці, чи там на кухні поможи, бо там буде, чи треба якісь чи спілкування, чи просто комусь помогти, таке невидне служіння». Хтось скаже: мене таке маленьке служіння ставити, мені треба щось було більше, щоб десь було видніше». Ні, Господь, можливо, дав тобі оце зробити. Зроби це в ім'я Ісуса Христа, і нагороду ніколи не втримаєш. Цим буде будуватися Божа церква. І якщо тебе Господь поставив головою, будь головою. Якщо Господь тебе поставив рукою, будь рукою. Якщо ногою, будь ногою. Якщо мізинцем, можливо, в церкві, будь ним. Тому що якщо навіть ми маємо наші пальці на руках, на ногах, і одного з них немає, вже людина вважається якби інвалідом або щось не хватає. Можливо, всього-навсього мізинець, але коли він болить, болить все тіло. І тому, брати і сестро, вважай те служіння, яке ти несеш, для Божої слави, тому що цим будується Його церква. І сьогодні не можемо сказати, що якесь служіння не є важливе. Тому що Слово Боже каже, якщо болить один член, то страдає все тіло. Я собі так розумію, коли, наприклад, буде військовий йти на марші, вони йдуть дуже стройно, і якщо йому буде боліти один мізинець всього-навсього, який не видно десь там в сапоги захований, і він стройно не буде йти, тому що він буде кульгати, щось буде не так, йому треба буде зупинитися. Можливо, весь марш треба буде зупинити, щоб йому той мізинець не болів. Браті і сестри, все у Божій справі, у Божій церкві важливо, щоб вона будувалася. І тому діла ніякого немає. Можливо, ти вважаєш, що твоє служіння дуже маленьке. Можливо, як мізинець, можливо, зовсім непомітне, завжди десь заховане. Но воно приносить Божу славу для Господа. Тому що так повелів Господь. Тобі здається воно неважливим, но в Божих очах воно є дуже важливо. І тому, браті і сестри, будуємо Божу церкву, вкладаємо себе в Божий труд, у будівництво Ісуса Христа, щоб ми себе тратили, своє життя, свої, можливо, навіть, якщо треба, фінанси або свої сили, для того, щоб Божа церква устроялася. Я пам'ятаю, брат привів один такий приклад, коли в Україні будували церкву в одному місці, дім молитви, і один, якби там інструменту мало було, не хватало інструменту, і один брат каже: «Чи можна взяти церковний інструмент і мені вдома щось зробити, бо в мене якби немає його?» І брат такий приклад приводить, каже: «А чи можна наоборот зробити, своїм інструментом приходити і будувати Божу церкву, щоб наоборот, для Божого діла, не Боже діло розтягувати на сторону, туди-сюди, щоб мені було добре, але щоб себе тратити на діло Ісуса Христа. Слава Йому! Хай тобі навіть буде, може, ущерб у своєму житті. Можливо, ти чимось пострадаєш, але повір, брати і сестру, тебе Господь благословить, коли ти потратиш себе на Божу справу заради того, щоб діло Його будувалося. Тільки не роби зла Божій церкві, не роби боляче Ісусу Христу. Коли образили тебе в церкві, або сталося щось не так, коли боляче буває, щоб я би таке прохання для всіх нас, браті і сестри, ми не маємо виносити це за церкву, щоб не було поношення на Божий народ і на Божу церкву. Бо сьогодні світ цей, він
такий бурлить проти Божої церкви. Вони шукають якоїсь зацепки, щоб щось нагнітати на Божу церкву, щоб щось наклівітати, наробити. І вони шукають, і таких людей шукають. Щоб хтось сказав, або хтось вийшов, і вони скажуть, that's the fact. Ця людина була в церкві, з нею неправильно поступили. Оце такі віруючі, оце такі діти Божі. Но, браті і сестри, таким чином Бог може покарати людей, які йдуть проти Божої церкви, які не будують її, а які стараються робити на діло ворога. Ми читаємо одне місце Слово Божого, коли вбили Саула або смерть Саула. І він каже, Давид, коли молився, плакав про Саула, каже, не розказуйте в гаті про це, не сповіщайте на вулицях Ашкалону, щоб не тішилися філістимські дочки, щоб не раділи дочки необрізаних. Є речі, які ми не можемо розказувати в світі, що робиться в церкві, хай навіть щось не так, тому що ми всі люди, пресвітера, вони теж люди, діякони, вони теж люди. Всі, хто є в церкві, ми люди. І в нас буває дійсно щось не так, дійсно буває не так. Но, браті і сестри, ми не маємо права виносити негативні речі за межі церкви, тому що люди світу цього, ворог шукає таких людей, щоб за когось зачепитися, щоб зробити вред церкві, щоб зробити ущерб церкві. Для цього ми покликані. Ми покликані, щоб церква Божа строїлася. Слава Ісусу Христу! І тому хай благословить усіх нас Господь. Слово Боже каже, що ми одне тіло, одна церква, всі стоїмо за віру євангельську. Тому що нечистиві тільки цього чекають, щоб зробити якусь зацепку, щоб використати когось на свій лад. І тому самі ярі безбожники, які були в історії людства, це були бувші віруючі, таких, які, можливо, щось не понравилось церкві, можливо, вони не були народжені згори, і вони пішли в світ, і вони стали самими більшими ворогами для Божої церкви. Но доля таких людей дуже невтішна. І кому не як не вам, старшим людям, хто більше прожив, ви бачили таких людей в час Совєтського Союзу, коли комуністи старалися придушити церкву і використовували таких людей, щоб церкву Божу зруйнувати. Доля таких людей дуже невтішна, бо часто я помічаю, що таких людей Бог забрав розум. На превеликий жаль, їх не було покаяння. Чому? Тому що вони стали ворогами Христа Христового. І це є дуже і дуже складно зрозуміти, але є те, що є. Тому що Бог за свою церкву буде заступатися. Це його наречена, це тіло його, це та, яка зустрінеться на хмарах. І як він може дозволити, щоб його церква сьогодні була посміяння? Він цього не дозволить, але він буде благословляти тих, хто устрояє його діло. Слава Ісусу Христу! І тому хай Бог благословить кожного з нас. Чи ви в своїй церкві, чи ми в своїй церкві, ми тільки можемо Божу церкву устрояти. Но іти якимсь шляхом неправильним, щоб церква Божа була в поношенні, не ви і не ми не маємо права, тому що ми працюємо на одну вселенську церкву, на Ісуса Христа, який скоро, коли прийде, з'явиться Син Божий, з'явимося і ми з ним на хмарах. Всі будемо з'єднані. Слава Ісусу Христу! І тому це сьогодні завдаток Духа Святого у твоєму моєму серці, щоб ми працювали на його ниві. Він зробив такий механізм, як ніби, можливо, таке порівняння, як мотор у машині. Там є все своє місце має, шестерні стоять, мотор, воно працює. Но коли щось одне вилетіло не так, воно не так працює. Но був дизайн зроблений або поставлене все на своє місце, тому що треба, щоб ти там був. Тобі не треба займатися іншою справою. Роби те, на що тебе поставив Господь. І таким чином виконуєш закони Ісуса Христа. Таким чином буде строїтися Божа церква. Бог заступався, я помічаю, за служителів, за дітей Божих, за тих, яких стали часто акюз, або наговорити на них, наклівітати, щоб тільки зробити вред Божій церкві. Но Господь ніколи не дозволяв, щоб сильно знущалися над своїми дітьми. І він, якщо навіть хтось попадав в тюрму, він проводив своїх дітей, тому що він наблюдав, тому що все у його святих руках. Я пам'ятаю, браті розказували в селі, що бувало такі зрадники у церквах або навіть в братерських радах, коли браття вечором щось буває побесідують, неділю вечором після служіння, і вже зранку понеділок їх викликають на допит у КГБ,
що ви там вчора вечором говорили, і ніхто не міг зрозуміти, хто з братів зраджує. І таке буває. Ну, я помічаю, що потім доля людей таких дуже невтішна, тому що воно на старість обоє обов'язково виходить боком. Ну, якщо ми будуємо Божу церкву, якщо ми витрачаємо себе, якщо ми своє життя кладемо на алтар Ісуса Христа, нас Господь обов'язково благословить. Браття мої, сильні, смілі, браття мої, давайте будемо строїти церкву Ісуса Христа, щоб вона будувалася. Слово Боже каже, коли щось в церкві стається, що не приймай скарги на пресвітера, хіба що при двох чи трьох свідках. Но сьогодні таке буває в нас менталітет або поняття, що тільки десь почути, давай Богом рознесемо, і потім така велика пляма на Божу церкву, на Божих служителів, щоб діло Боже було у поношенні. Но сьогодні нам не цим треба займатися, нам треба сьогодні молитися один за одного, старатися бути в одній сім'ї, щоб церква Божа будувалася, щоб діло Боже устроялося. Кто это, блистающая, как заря, прекрасная, как луна, светлая, как солнце, грозная, как полки со знаменами? Це церква Ісуса Христа, вона сьогодні одарована дарами Духа Святого. На її сьогодні Господь дав таланти для збудови її, щоб діло Боже рухалося надалі. І Слово Боже каже в іншому місці, Юда пише в першому розділі, третьому вірші, улюблений, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, роздану святим. Наше спільне спасіння, наше обще спасіння, ми маємо подати браття один одному і сестри руки допомоги, руки, щоб будувати Божу церкву разом, щоб один за одного постояти і в молитві підтримати, щоб діло Боже рухалося. Коли ми всі на своєму місці, тоді така виходить гармонія, тоді церква Божа стройно йде, і вона тоді стає як полки з знаменами, тоді з неї не сміяться, але вона йде і далі проповідує Слово Боже. І вона така, яка витримує навалу диявола або навалу воріт пекла, вона стоїть проти всього, тому що її побудував Господь. Тому, друже, брате і сестро, будь у будівництві Божої церкви, будь у тому, чому поставив тебе Господь, і тебе Господь благословив. Яке б служіння тобі не дав, пам'ятай, воно є велике перед Господа. Йому хай буде слава. Помолимося. Амінь. Амінь. Аллилуйя, раба, дивайте мене.